Смаколики з присмаком дому та затишку. У Дніпрі небайдужі містяни готують для переселенців та тероборони. У меню – домашні страви з любов'ю та вірою в перемогу. За кухонним процесом волонтерок господинь спостерігали наші журналісти. Шинкують, нарізають, смажать та запікають. Ось такий кухонний батальйон створили небайдужі господині Дніпра. Усі вони не мають жодного стосунку до професійної кулінарії. Однак їхня любов та віра в перемогу допомагають створити найсмачніші страви. Так, дівчатки, у нас сьогодні по плану гороховий суп з копченими ребрами, картошка з укропом, куріне філе, салат, блини с начинками и жареные пирожки с картошкой и луком. Хорошо. Увесь цей асортимент жінки готують не для себе. Стараються для переселенців та тероборони. Щоденно готують для 1,5 сотні людей. У нас все хорошо. Несмотря на звучащие сирени, у нас все хорошо. Мы живем дома, в тепле, при свете, горячая вода, все есть. А люди, которые переехали вынужденно с оккупированных городов или с оккупированного Донбасса, им тяжело. Кто им будет помогать? У них нет возможности приготовить. У команді 10 волонтерок, а різновидів страв удвічі більше. Готують перше, друге та десерт. Усе за домашніми рецептами. 9 у нас відкривається кухня. У нас є заготовки, ми одразу же ставимо супи, обов'язково варяться, потім гарячі основні блюда, вже потім десерти. А блини, пирожки у нас готують друзі на дому. Тобто ми їх тут не готуємо, у нас одна плита, тому ми не можемо цього робити. Вот. В час у нас забирают обеды. Когда мы их уже выдаем, мы готовим полуфабрикаты на следующий день. Кажуть, працюють злагоджено та дружньо. Допомагають один одному не тільки готувати. Вот, смотри, вот эта толстая часть, вот мы сворачиваем конвертиком. А там, где легкая вот эта мягенькая часть, мы ее просто заворачиваем вот так вот. Вот так раз вовнутрь завернул немножечко. А и поднимают боевой дух. Мы когда приходим, начинаем смеяться, спрашивать, девочки, у кого какие новости. Мы просто отвлекаемся. Там песни поем, веселимся. Мы просто забываем, что такое война. Мы забываем. Потом, когда уже выходим в социум, уже слышим эти сирены, уже нас возвращает это обратно в жизнь. А тут мы просто на душевной волне. С продуктами господиням допомагають небайдужі містяни. Ми робимо пости в Фейсбуці з нашими відеофотографіями і просимо людей допомогти. Нам спрашивають люди, хто 50 гривень, хто 100, хто 1000, хто 3000, по різним можливостям. Але кожен раз люди дуже відзиваються, ми дуже благодарні, хто продукти привозять. От дівчатки спеці нам постійно привозять. Волонтерки кажуть, стоятимуть на кухонному фронті до перемоги. Однак без підтримки небайдужих не обійтися. Якщо хочете допомогти з продуктами чи фінансово, то звертайтеся за телефоном 096 414 2518. Дар'я Пшенична, Open News, телеканал «Відкритий».